Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми знову разом з вами будемо приносити до престолу благодаті нашого Бога Отця потреби. Потреби за соціальне служіння, потреби за сестринське служіння і потреби за відбудову нашого дому молитви. Бог завжди любить нас благословляти. Але залежить від нас, з яким серцем ми приходимо до Його престолу благодаті. Сьогодні я б хотів з вами поділитися словом. Це другий Паралипоменон, 31 розділ, з 20-го вірша про царя Єзекію. «І зробив Єзекія так, як це по всій Юдеї, і робив він добре і угодне та справедливе перед лицем Господа Бога свого. І в усякому ділі, яке він зачинав у роботі Божого дому, і в законі, і в заповіді, щоб звертатись до Бога свого, робив він усім своїм серцем і мав успіх». В цьому житті всі люди хочуть отримати успіх. Успіх від своїх праць, успіх від своєго думок, успіх від своїх слів. Бог показує нам через царя Єзекія, який всім серцем робив для Господа. Всім серцем зверталися до свого Бога. І сьогодні Бог хоче, щоб ми також звертались всім серцем у роботі на Божому домі, в відбудові нашого дому молитви, в сестринському служінні, служінні один одному, також в соціальному служінні. Щоб ми всі діла, які ми починаємо, ми в першу чергу дивилися на нашого Господа. І Він благословить нас так само, як Він благословив царя Єзекію. Давайте будемо молитись нашому Господу.